Ірина вживається в роль Святого Миколая вже не перший рік. Вона разом із сім'єю збирає іграшки та сортує подарунки не будь-де, а на справжній фабриці Миколая. За це час к этой акції підключились дуже багато моїх друзів, підключились мої діти. Це приємно, коли діти теж участвують в допомозі другим дітям. Спочатку грудня миколайчики починають складати списки діток, кому подарують сюрприз, влаштовують рекламні акції, аби приходили ще помічники та організовують концерти, де музиканти дарять новорічний настрій. Чому ми вирішили прийняти участь? Треба було питати 4 роки тому, коли я ще знав. Зараз це все вже понакатане. Я до кінця не розумію, я просто не можу зупинитися і розумію, що... Я вижу, как организация растет, вижу, что акция имеет отклик, имеет бэкграунд уже. Есть люди, которые из года в год помогают. И это, ну, это, наверное, такая уже традиция. Потрапити до команди миколайчиків дуже просто. Ми повністю всі гроші, які люди платять за квитки, ми ці гроші повністю 100% закупаємо потім на них подарунки. Всі, хто приймає участь у цьому концерту, гурти, заклад, якісь волонтери, всі працюють на благодійній основі. На благодійному концерті за вечір зібрали 14 тисяч гривень, а це лише початок фабрики Миколая. Помічники доброго дідуся збиратимуть подарунки дітям у супермаркетах і школах. Олександра Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».